Доброго вечора всім, хто нас дивиться в Криму. І тому програма виходить тепер на годину раніше, за київським часом о 20-й, за кримським часом локальним, так би мовити, о 21-й. І Прайм Скрипін, як завжди, у цій порі щочетверга. Сьогодні у нас в гостях людина-трансформер, людина-трансформатор, ні, напевно, людина-трансформація, тому що шлях від партії регіонів до Європейської солідарності – це та відстань, яку подолав у своїй свідомій політичній кар'єрі Олексій Гончаренко. Добрий вечір. Вітаю вас. Я навмисно про це згадав, чесно кажучи. Та? Але це ваше право. Але це правда. Це правда. Це правда. Прекрасно. Як зазвичай, у вас є досяжними Viber та Skype. Viber плюс 380 73 419 41 58. Телефонуйте і скайпуйте atr.tv. Прошу не переплутати, скайпувати саме на цей скайп. Річ у тім, що цю програму так само можна дивитися на YouTube-каналах Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. А там зовсім інший скайп, тому не переплутайте. atr.tv – це скайп. І ясна річ, що ми почнемо, очевидно, з якихось речей. Я не знаю, просто все таке смачне в меню. Почнемо, напевно, з тих останніх подій, які от у нас вирують. І це, якби це дивно не було, це не ситуація з Герасом Ляшком, а це ситуація з телеканалом «Прямий». І я так розумію, що ви захищаєте цей канал, правильно? Ви говорите, що це такий форпост, і Порошенко так само захищає. Справа в тому, що я завжди захищав всі телеканали, мені здається. А що? Да. Прямо як Шуфрич. Мені здається, що краще, ніж Шуфрич, бо я взагалі вважаю себе кращим за нього. Добре. В чому полягає, чому саме «Прямий» захищаєте? Скажімо, як всі, ви захищали 112, Ньюзван, ЗІК, наш, дивіться, коли... 1+1 і Інтер, Дивіться, коли по 112-му з часів минулої влади були в них там розборки по їхніх там ліцензіях, так, я писав депутатський запит на те, щоб чому і як там питають їх про ліцензії. Коли створювалася так звана комісія в Верховній Раді, по ЗІК 112 Ньюзван я за неї не голосував. І свідомо не голосував і озвучував свою позицію, бо вважаю, що влада має тримати руки від ЗМІ подалі. Сьогодні «Прямий» телеканал – це телеканал, який транслює незручну позицію для влади, в якому є багато критики Зеленського. І коли до його власників приходять з обшуками, причому я взагалі не розумію, там справа є про те, як купили «Прямий» канал. «Прямий» канал ніколи не був державним. Тобто, як одна комерційна структура купила в іншої, яке діло там йдеться про сплату податків. Тобто, те, що я читав, я не є ДБР, а ніхто інший зараз, в принципі, слідчі дії і не може проваджувати, насправді, відповідно, не прокуратура ж. То ДБР, очевидно, Державне бюро розслідувань проводить розслідування. Сказали, що не сплатили податки при операції купівлі каналу, коли там він... До того, що він належав, і називався він Тоніс, і належав він якраз, не знаю точно, чи родині Януковича вже насправді. Я бачу одне. Є канал, який критичний до влади, і є влада, яка приходить до його власників. Я бачу те, що Бородянський, вчора виступаючи в Верховній Раді, каже, пора вводити кримінальну відповідальність для журналістів. Я бачу, як Ткаченко, директор телеканалу 1+1, тепер «Слуга народу», народний депутат, як він заявляє, що треба закривати збиткові канали. Це він, напевно, особисто буде перевіряти, а не збитковим, я так зрозумів, залишиться тільки 1+1. Може ще 2+2. Це неправда. Так, який ще буде? В принципі, збиткові всі. Така велика правда є. Тобто закриємо всі телеканали в державі. За логікою Ткаченка. Так. Я бачу, як інший «Слуга народу» Єрьомінка, відома вже синій борода, така на весь світ, борода многогрешна, який замість того, щоб просто вибачитись, виходить на трибуну Верховної Ради і каже, вам від 3 до 7 років за те, що ви там сфотографували і вкрали мою переписку, якою я займаюся, правда, на робочому місці. І ось коли я бачу всю цю... до речі, і сьогодні вийшла ще новина, що вони ще хочуть якось там із інтернетом розбиратись. І коли я бачу все це разом... Не з інтернетом, а з Ютубом, зокрема. Ютуб в інтернеті, мені здається. Слухайте, це з інтернетом взагалі розібратися важко. Змогли китайці і росіяни. Ось росіяни вже там близько до цього. Що близько? Я так розумію, що Північна Корея суверенний інтернет-закон. Тоді я бачу, коли я бачу все це разом, то, як на мене, це називається наступ на свободу слова
І прямий телеканал – це просто одна з частинок цього. Це не єдина історія, це одна з частинок. Але я проти цього. Я проти цього як опозиціонер, бо тоді мені точно кінець. В мене є якби Що ж, у вас є YouTube? Так до Ютуба ж теж хочуть добратися. Ну, я ж якраз не прихильник. Якщо полізуть до YouTube, то тут наражаються на небезпеку. А на телеканали, якщо А полізуть? телеканали це дискутивна штука. Ви от кажете наступ на свободу слова, але я хотів би зауважити, як там можна по-різному ставитися. Не є секретом, що різні журналісти, різні ведучі мандрують по різних каналах, які мають різне ідеологічне керування. Абсолютно. І що? І тут прикладом є прес-секретар. І що? І що? Ну як? Це називається проституція. Ну, от вибачте, точки зору так це, логіки. так це ж оцінку мають дати глядачі і не дивитись тоді такі передачі. Оцінку можу дати я як журналіст, який працює з цими людьми і які намагаються сказати, що ми з ними колеги. Мандрувати по телеканалах, які абсолютно ідеологічно протилежні, це називається заробітчанство. Ну, це дуже м'яко. А це привід закрити цей телеканал? Ну, як ви Ні, я вважаєте? не сказав, це достатньо, щоб а його хто тоді закриває прямий? Ну, а ви думаєте, що це тільки на цьому все закінчиться? Ну, закрили вже прямий, ні? Ну, слава Богу, ні. А нам треба дочекатися, як закроють? Ну, а який у нас канал закрили? Ну, Хоч один. так за минулої влади і жоден і не закрили. А з цій владі лише півроку, а я вам навів вже скільки прикладів. Я так розумію, далі Для буде мене гірше. ця тема за сьогоднішній день не нова, просто є складові цієї теми. Тут треба зауважувати, тому що просто, скажімо, говорити, це наступ на свободу слова. Хочу нагадати історію, які проблеми мав свого часу Інтер. Так? І це за попередньої влади. Мав проблеми 1+1, мали проблеми 112, Ньюзван, які теж говорили, що це наступ на свободу слова. Насправді це називається конкуренція власників, які є олігархами. У нас інші люди телеканалами не володіють. Насправді у нас нема жодного, ну крім там Суспільне, але це досить умовна штука. Всі власники – це олігархи у телеканалів. Ну, я про ТР не кажу. Може, тут теж олігархи, я не знаю. Не знаю. Проте, ну і це називається конкуренція олігархату в медійному просторі. Да, ну, мене є таке відчуття, що якщо ще в цю конкуренцію додасться держава, то стане гірше. Я не думаю, що від цього стане В краще. смислі в конкуренцію держави? Ну, коли держава почне визначати, коли закривати, тих назвуть збитковими і закриють. Хочу нагадати, що за попередньої влади Верховна Рада з подання члена фракції БПП Мустафи Наєма, одного з ініціаторів, ухвалювали рішення про те, що треба винести питання закриття 112. Я не голосував за це, я ж за себе Я відповідаю. розумію, але фракція є. І Я за це не Мустафа не голосував. голосував. Але такі намагання були винести на засідання РНБО рішення про закриття телеканалів. Це абсурд. І тобто і не можна Макеєнку теж пред'явити ніяких претензій. Я вважаю, що не треба чіпати телеканал. Не треба було чіпати їх раніше, не треба чіпати сьогодні, і не треба чіпати завтра. Можливо. Але у нас є одна лише медіагрупа, і про це я сьогодні вже говорив в іншому ефірі, яку ніхто не чіпає. 1+1. Ні. А яка? Ну, давайте пограємося. Я Тобто не ми про знаю. Інтер згадали, 1+1 група Коломойського згадали. Зараз можна згадати групу Медведчука, так звану, ну, Козака, якщо так. Да. Є прямий, і він Макеєнку належить в дивний спосіб. Звідки в Макеєнка стільки грошей? Я не знаю. І я не знаю. У мене тільки в мене до вас можна питання поставити? І давайте Зустрічне питання є. Ну. Питання наступне. Ось кажуть, що там Макеєнка не доплатив податки, коли Можливо, я не знаю. купував Кажуть. канал. Ну, Кажуть, це можливо. ДБР так говорить, ДБР так. так говорить. Мені цікаво, чого ДБР не цікавить Приватбанк і виведені з нього мільярди доларів? Чому ніхто не приходить з обшуками до Коломойського? Навпаки, Коломойський виступає і кожен день каже, скільки він хоче. То 2 мільярди за Приватбанк, то весь Приватбанк, то ще щось. Ну ніхто не приходить до нього. Тобто, якщо найбільша проблема в державі, найбільша несплата податків – це телеканал Прямий і його купівля, ну я сміюсь, Чому? тому що це неправда. Ну, там до Макеєнка можна висувати питання стосовно закриття Київського метро під час Революції Гідності, між іншим. Це він закривав. Ну, то хай висувають, так але це- йому зараз висувають Це інше питання. правильно, але слухайте, я ж кажу, що є один кримінальний злочин фактично в той час, коли вбивали людей, він закривав метро. А потім він раптом, ну у нього теж цікава історія його політичного шляху. Він був і в Порошенка, і в Ющенка, і в регіонах, і в соціалістів, і в селянах побував. Це конкретно мене дуже цікавить. І ще мене дуже цікавить маніпуляції, коли починаються якісь такі ігри з закриттям каналів. Ну, зокрема, я хочу нагадати, що Шустера закривали.
і це робилося за попередньої влади, то всі почали кричати, що от Шустер – це видатний журналіст, який необхідно, щоб він працював, але він не громадянин України. Справа в тому, що так само, як на каналі на прямому працюють не громадяни України, які проводять інформаційну політику. Наскільки це є виправдано? І чи це наступ на свободу слова? Я так не думаю. Я думаю, що є небезпечні речі, а є речі, які, можливо, просто неприємні. Небезпечні речі – це якщо владі вдасться закрити опозиційний телеканал, видання, ще щось. Це небезпечно. Не для навіть цього телеканалу. Чому це він опозиційним для став? Він громадян. був це такий майданчик пропаганди Петра Порошенка був під час виборів президента. Плюс там дуже часто траплялися несподівані ефіри імені Юрія Бойка. Трансляція з полів, там зустріч з селянами, не знаю, ще з кимось. Я не слідкував так за ефіром цього телеканалу. Є моніторинг, так. Я можу вам сказати те, що я бачу сьогодні. Сьогодні я бачу, що на цьому телеканалі, я на ньому досить часто буваю, дозволяють і ніяк не перешкоджають абсолютно опозиційній риториці. Ну, наприклад, на телеканал 1+1 не запрошують і не запрошують категорично. Там, наприклад, мене. Я не кажу, що вони зобов'язані мене запрошувати, але в мене є хоча б інша позиція. Там я включаю, там є тільки одна позиція, що все гаразд. А на телеканалу прямий є різні позиції, що все не гаразд теж. І якщо закрити цей телеканал, я не знаю, хто від цього виграє. Я ще раз кажу, Українське суспільство тут програє. йдеться не про закриття телеканалу, його не закривають. У нас не закрили жоден телеканал. Тобто завжди йде... Рейдернути? Деякі рейдернули, можливо, десь перекупили в малозрозумілий спосіб, але треба людям говорити правду, що це є боротьба людей, які стоять за цим телеканалом. Добре. І ніщо інше. Це правда, але ця боротьба людей за ці телеканали може відобразитись і на звичайних людях, якщо ви кажете про них. Ну, якщо це джерело інформації сприймати, то... Ну, дивіться, колись був такий телеканал НТВ в Росії. Який жах, так. Це до Кисельова, він любить розповідати ці історії, як його закривали. Да, його закривали, тепер це такий пропагандистський ресурс. Хтось виграв, можливо, теж там, хтось сказав, Гусінський був власником, да? Мені здається. Ну, так, ніби так. Ну, може, да, я не знаю. Ну, я так пам'ятаю, що начебто Гусінський. Ну, і теж казали, дивіться, який там негарний власник цього телеканалу. Але чи виграло російське суспільство від закриття цього телеканалу? І від того, що в Росії сьогодні є тільки одна точка зору Путіна, і вона ж тобто правильна. ви хочете сказати, що треба зберігати статус-кво, що тут... Я хочу в принципі, сказати... всі власники телеканалів, всіх, не дуже гарні люди, якщо сказати відверто. так, А ви не можливо. вгадали, яка група взагалі недоторкана? Так, все-таки якась група недоторкана. Я не знаю, ми всіх же перелічили. Ні на П починається, ні Інчук закінчується. Пінчук, точно, Ну, є така ще група. Да. Бачите. А я це, да, я І у забув. них ніяких проблем з свободою слова немає. Проте, якщо взяти цю риторику, зараз прямий проводить якийсь марафон, захищаючи інтереси свого номінального власника Макеєнка. Менше з тим, я буду спостерігати лише, що відбувається, тому що вважаю, що це проблема не колективу прямого, а Макеєнка, насправді. Ну так я вважаю. Ваше право. І тут ми можемо перейти до іншої риторики. Ну, ви представляєте «Європейську солідарність», народний депутат від півночі Одещини, як ви представляєтеся постійно під час виступів публічних у Раді. Оця ситуація... Треба почати говорити вже від Одещини. Що там конкретизувати? Північ і південь Одещини – це різні речі. Різні, але Одещина є Одещина. Бессарабія зовсім. Ну, треба якось розширювати. Ну, це я так, вибачте. Так, будь ласка, можете від Одещини, можете розширити взагалі діапазон, але от була цікава історія теж, коли ЄС стає на захист, голосує, не голосує, я маю на увазі «Європейську солідарність». Ну, от ця вся історія з Дубневичем. Угу. Ви теж, виступаючи з трибуни, я в силу там обов'язків виробничих, я стежив за цим в цей день за роботою Ради. Ви вийшли, сказали, що от Дубневич, але немає доказів, що він там причетний. Які мали бути докази, якщо просили дозвіл на притягнення і не більше? Я проголосував. Я голосував за зняття недоторканності. Але ж ви вийшли на трибуну і говорили... А на трибуні я сказав інше, я вибачаюся. На трибуні я сказав, переді мною виступав представник «Слуги народу», чи комітету регламентного. І він, керівник регламентного комітету, пан Кальченко. І він сказав, що начебто регламентний комітет, бо перед ним ще інші виступали, сказали, що регламентний комітет щось там знайшов не те. Далі вийшов Кальченко, сказав, що насправді регламентний комітет не мав жодних зауважень,
А далі виступав я. І це була просто реакція на слова Кальченка, де в мене просто був протокол засідання регламентного комітету, де було написано, що регламентний комітет щось там не знайшов і не побачив. І я просто це процитував. А далі я сказав, ми голосуємо за. І я За зняття недоторканності з Дубневича. Але, і завжди але голосували. потім ще 2 голосування За було. затримання і арешти я не голосував, можу пояснити причину. Тому що я вважаю, ну, по-перше, нікуди Дубневич не тікає і тікати не збирається. Не Справді. знаю. От, Ну, от звідки ви знаєте? Ви що, тому що адвокат 4 Дубневич? роки йде справа. І що? Ну. Люди отак от зникають в момент. Ну, може, все- на больничку лягають, ви ж знаєте. Це може там. бути, але вибачте, якщо будь дійсно ласка. якщо був ризик того, що Дубневич ось так і зникне, то тоді в мене просте питання: а нащо це робили зараз, а не дочекали ще 2 місяці, коли жодної недоторканності не буде, і Дубневича без попереджень, бо все одно ж його попередили, що є подання, пішов регламентний комітет, він вже мав час взяти квиток і зникнути. Але він цього не зробив. А якщо б дочекалися 1 січня, то можна було на 1 січня прямо в 00 зайти до Дубневича додому, постукати, вручити підозру і тут же відвести до суду і взяти під варту. І тут би він точно Слухайте, депутата Мосійчука в попередньому скликанні виводили під білі руки з зали засідань прямо. А Не потім те, що він з залу. повернувся і боровся з корупцією. Ну, Він розповідав весь час, виступав про я просто боротьбу з нагадую, корупцією. ну так, слухайте, Розенблат теж з корупцією бореться. Да. І що? Я про те, що це все... Так це, я вважаю, що це було шоу. Якщо дійсно хотіли по Дубневичу розбиратись і взяти його під варту тихо, без жодного шуму, да, як кажуть, швидко, тоді це треба було зробити 1 січня. Дубневич нікуди не тікав 4 роки. Вірогідність того, що він втече за 2 місяці, ну смішна. І все, і було б все нормально. Але так не зробили. І більше того, сьогодні ж Дубневич може, але він знов таки це не робить. Я не знаю, чи винний Дубневич, чи ні. Буде суд, я думаю, що в Дубневича достатньо грошей найняти дуже добрих адвокатів. Там в нас, я так розумію, вже сьогодні президент каже про Дубневича. До речі, вийшло його інтерв'ю, де він каже, попереду вироки. Тобто він вже прогнозує, він знає, які будуть вироки. Ну, Слухайте, і все, попередній ми президент, побачимо. політичній силі якого ви є, він говорив аналогічні речі. Що вироки Те, що прогнозував? будуть вироки. Та, ну а що ні? А я хочу нагадати слова прокурора Луценка, який теж постійно перетворював в принципі свої доповіді в графіки, в шоу, обіцяв посадки, вироки будуть, всі будуть притягнуті. Ну, може, до тоді не відповідальності. треба повторювати помилки? Може, але ж зараз я до чого? То з Дубневичем ми розібралися, але все ж таки, як ви думаєте, чому тоді «Голос» голосував за притягнення Дубневича? Ну, і ми голосували за притягнення Дубневича, ще раз повторюсь. І я За особисто зняття недоторканності, Да. а потім за дозвіл. за затримання притягнення. арешт. Так. Чому голос? Не знаю. Це треба голос питати. Голос взагалі ну, часом дивно голосує, ну, але це їхнє діло. Ну, я запитав, як ви думаєте, чому «Голос»? Тому що вони пояснювали позицію. Що це лише дозвіл на ведення процесуальних дій. І це не сказали, арештуйте, будь ласка, Дубневича. Це правда. Ну, так в чому тоді була перешкода вам голосувати? Я сказав вже. Що його арештуєте? Я вважаю, що одразу? я це сказав з трибуни, що це шоу, що це відволікання уваги суспільства. Від чого? Від проблем, які є всередині, самої «Слуги народу», всередині держави, від всіх цих їхніх корупційних скандалів, від зарплат в конвертах, від поліграфу, від фінансового комітету, від Богдана Єрьоменка і інших діячів їхніх. Все це разом. Скажіть, а в попередньому скликанні були зарплати в конвертах? Зараз ви скажете, що ви не отримували ніколи. Ну, я маю ж за себе відповідати. Я отримую це від держави природньо, я заробітну перевірити платню. не можу. Так. Ну, да. Але чи були? Ну, я не знаю, чи цілком можливо, що були. Але чому я маю відповідати за те, хто щось отримував? Я до чого веду, зараз ще одне буде питання. Це ваша участь в акціях «Ні капітуляції» 14 Будь ласка. жовтня. Ви чомусь там з'явилися і одразу це пов'язали, ці акції, з політичною силою «Європейська солідарність». Хоча, що, ну як? Чого ви посміхаєтесь? Що Там не так? було десь, на мою таку оцінку, 1025 людей. Правильно, І десь. я є громадянин України. Я не йшов, я не був на сцені, я не виступав, але і мені здається, що я маю повне на право сцені ви вийти не зі своїм виступали. протестом. Ви на сцені не виступали, але Да. біля Офісу Президента ви виступали з мегафоном, якщо я не помиляюсь. Ні? Ні, я жодного разу не виступав. Взагалі на цих ніде не акціях. виступали? Ніде. Але я був біля Офісу Ну, чекайте, Президента. тоді вас брали інтерв'ю в такому Може. випадку Ну, десь, підходять так. журналісти, беруть інтерв'ю. Так, і тут питання, ваша присутність, вона є трошки, ну, така, м'яко кажучи, суперечлива. Чому? То я розумію.
Ну, Як громадянин України не має права піти на акцію маєте. мирно? Маєте. Та в чому проблема? Ну, дивіться, виходили різні люди, які, в принципі, ну, я вже питав, там вас не бентежить присутність, скажімо, Олексія Гончаренка на цих акціях. Там виходили ті, хто реально там є добровольці, там ветерани, і я їх розумію, коли вони виходять. А чому ви мене не розумієте? А ви що, були на фронті? Я був на фронті неодноразово. Ну, в смислі, ви їздили на екскурсію. Ви ж Чому на воювали. екскурсію? Я був, наприклад, я не воював, я не хочу на себе повісити якусь зірку, але я займався волонтерством, допомагав військовому шпиталю на кордоні Запорізької, Донецької області. В 2014 році дуже багато. Дебальцево зустрів під Дебальцево в голому полі, в якому допомагали українським військовим. Ну, для мене це дуже болюча тема, і я абсолютно чесно за це переживаю. А чому я не маю права? Я Чи лише тільки ті, хто уточнюю. Дивіться, пройшов я лише війну? уточнюю. Я вам можу сказати, вибачте, я кожен день проходить свою війну. На мене Російська Федерація організовувала 3 замахи. Одні люди сидять у в'язниці, інші люди сидять у в'язниці. Третіх вони виміняли, Путін вніс їх в список на обмін і забрав людей, які планували моє викрадення, і ДСБУ мене врятувало, за що я їм вдячний. Це моя війна особиста. І це могло абсолютно, я міг з вами зараз тут не сидіти. Ну, хтось був би радий, але я і моя родина ні. І для мене все це абсолютно, це мій біль. І я маю повне право бути на цих акціях. І я не бачу жодної суперечливості в своїй присутності на цих акціях. З моменту, коли Росія почала агресію проти України, я одної хвилини не стояв на іншому боці барикади. Одної хвилини. Чому це? Що суперечливо в моїй участі? Ваша попередня історія. Ну і що? В кожної людини є своя попередня історія. Ви Коли спитали, Путін я вам почав відповів. війну проти України, кожна людина зробила свій вибір. Я за те, щоб в 2014 році не впала Одеса. Одеса теж могла бути, як і Донецьк, і Луганськ, і в такому ж стані знаходитись. Я для цього зробив дуже багато. Я з моїми друзями і багато інших людей. В тому числі ризикуючи власним здоров'ям. Тому я маю і повне право, я вважаю, і обов'язок бути на цих акціях. Почув, у мене далі питання, звичайно, є, але дзвінок на Viber. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Будь ласка. Мене Добрий звати вечір. Олександр, я зі славного міста Кривий Ріг. Олексію, дивіться, от ви говорите багато, що в Україні розгортуються політичні репресії. Але якщо будуть конкретні вироки судів з конкретними термінами, ви їх визнаєте як громадянин України? Чи будете говорити, що це політичні переслідування? Дякую. Дякую за ваше запитання. Ну, по-перше, на вирок суду можна вносити апеляцію. І апеляція ще має визначитись. Після того хотів би нагадати, що є Європейський суд з прав людини. Якщо буде пройдений весь шлях, апеляція касається Європейський суд з прав людини, звичайно, я визнаю такий вирок. Однозначно і очевидно. Але вам нагадати рішення судді Кірєєва, наприклад, по Тимошенко, ми визнаємо його чи не визнаємо? Ні, хвилиночку. І багато інших рішень. Ну, дивіться, так можна посилатися і говорити, що будь-яке зараз судове рішення, воно буде несправедливе, тому що, в принципі, Луценка посадили свого часу, і Тимошенко сиділи за ґратами. Багато різних людей опинялися за ґратами. Я зараз дивуюся тому, як ви апелюєте до судової системи, яку реформувати почав Петро Порошенко, нібито. З вашою політичною силою, Скажіть мені, будь ласка, яка мала більшість в парламенті, а буває таке в житті і в цивілізованих країнах, що значить визнаю, не визнаю? Не визнаю, ви це що, зараз я говорите, візьму зброю дивіться, і вам піду же- визволяти? Ні. Дивіться, вам дуже- Я законослухняна, я можна відповім людині? Давайте тоді розшифруємо ваше питання. Якщо ви мали на увазі, що чи я візьму зброю і піду визволяти людей, яких там суд засудить, я буду вважати несправедливо. Відповідь – ні. Я законослухняний громадянин України. Але чи маю я право дати свою оцінку вироку суду? Так, маю, повне право. Якщо я бачу, що цей вирок суду є несправедливим, на мою думку, я буду про це казати і маю на це, ще раз повторюсь, повне право, не порушуючи громадський спокій, не порушуючи конституційний лад в державі. Що? Так не буває, що в Сполучених Штатах хтось виніс вирок, а мільйони людей вважають, що це неправда. Нагадати випадки, в тому числі, де вся країна слідкувала, там відомий цей з цим футболістом, як його прізвище, там розслідування і суд. І багато людей вважали, що несправедливо винесли рішення. Ну і що, це їхнє право. І в чому тут проблема? Ні, я трошки про інше. От я на манівці б не йшов з цією темою, тому що ви ж зараз апелюєте до практики, яка була, і це, в принципі, я думаю, що люди самі робили висновки, що суд застосовувався як репресивний орган і інструмент для політичної розправи. Ну так? таке буває, тобто? Буває, звісно. В Україні це має практику.
Так, і що я не так сказав? Зараз запитання, що якщо будуть такі... Ну, я відповідаю, що якщо будуть такі вироки, і я їх особисто буду сприймати як засіб репресії несправедливий вирок, то я про це вийду і скажу, що я вважаю його несправедливим. А можна ви тоді будете апелювати не до тих рішень, які тоді суди виносили, а до фактів, які спростовуватимуть рішення суду? Бо це дуже важливо. Це правильно, я згоден. Тому що просто виходите і говорите, ви знаєте, там колись засудили Тимошенко. Ну. Це правильно, і так може дійти кудись далеко, це правда. Я до чого про капітуляції згадав, це повертаюся до своїх запитань, тому що ви тривалий час перебували в партії регіонів. 9 років. Ну, ого, немало. Невже ви тоді не бачили, до чого веде ця політика партії регіонів? Вона не єднала Україну ні в який спосіб. Тим більше, це вже, напевно, мовитон вам нагадувати про ваші бігборди, про русський язик там в Одесі, але це теж мало місце. Проте ціла політика партії регіонів, було ж, я ж не помиляюся. Я слухаю вас. Просто ми вже стільки разів розмовляли про це, я не знаю. Я кажу, ще раз кажу, що давайте, я готовий. Можливо, це мовитон, але я просто нагадую, що це було. Будь ласка, тоді я хотів би відреагувати. Коли ви завершите? Можливо, це мовитон, але я хотів би відреагувати. Я про політику партії регіонів хотів би зараз зауважити, в якій ви були 9 років. Так. Все, що я пам'ятаю, це партія, яка педалювала і зовсім не пропонувала вирішення. Так з'явився мовний закон Ківалова-Колісніченка. Так була акція проти НАТО, вступу України до НАТО свого часу у Верховній Раді, ці кульки вони там пускали і так далі. Так були імплементовані і підписані харківські домовленості, Можна я вже відреагую? я зараз закінчу, це ж не завершення, які призвели в кінцевому результаті до війни, до анексії Криму і війни на Донбасі. Тому що це була послідовність кроків, тобто відстоювання інтересів противника, потенційного противника Москви. Тепер і тут або ви говорите так, я, можливо, не усвідомлював, тому що була політична кон'юнктура і ми жили в мирний час, або зараз ви, наприклад, починаєте говорити, Давайте я за себе відповім, не треба вам за мене, я думаю. Будь ласка, Дякую. Я вам просто кажу про варіанти, які можуть бути. Я сам знаю всі свої варіанти, бо він в мене один. Я зробив багато помилок. І історія в партії регіонів – це теж є моя помилка. І треба було виходити з неї раніше, це однозначно. Я, до речі, але я хотів би звернути вашу увагу на декілька речей. Перше, я вступав в партію регіонів, коли вона була опозицією. Вийшов з неї, коли вона була владою. Треба було виходити раніше, правда, але я вийшов тоді, коли Янукович знаходився на вулиці Банковій, а не ще ні десь там втік. Друге, я ніколи в партії регіонів не був ні народним депутатом, ні якимось там провідним діячем. Я був членом обласної ради. Очільником обласної. Ніколи не був. Від партії регіонів очільником. Очільником обласної ради я став після вже Революції Гідності і всього того, що відбулося. Значить, я був звичайним депутатом обласної ради. Жодного разу в своєму житті я не зустрічався з Віктором Януковичем, особисто не спілкувався. Я кілька разів був там на відстані декілька метрів від нього, але жодного разу навіть з ним не говорив. І чи я сьогодні, якщо повернути час, був би в партії регіонів? Ні, ніколи. Чи я тоді зробив свої помилки? Так, я зробив. Але, на мою думку, коли настав час X і проти моєї держави почалася війна, я абсолютно зробив чіткий вибір, і я цей вибір відстоював. І відстоював, я вже про це казав, в тому числі і з ризиком для власного життя. Все. Тобто, далі я пішов на вибори, я зараз був на виборах, де на окрузі, не по списку, ніяким іншим чином, де люди мені дали мандат бути в Верховній Раді. Я розумію, що мажоритарка, тому що я кажу народний депутат від півночі Одещини. Я пройшов свій шлях, тобто я дякую своїм виборцям, вони мені вибачили ці помилки, які я зробив. Я дуже сподіваюся, що я їх не зроблю надалі в своїй політичній кар'єрі. Все, ось що я сказав. Добре, я почув, є телефонний дзвінок, добрий вечір. Алло. Алло, говоріть, будь ласка. Це Андрій з Одеси. У мене дуже приємно. Не питання, рекомендація більше до Гончаренка. Я вас знаю з 2000-х років і слідкую за вашою діяльністю вже дуже-дуже давно. Вдячний вам за ваш вибір проукраїнський. І хочу вам сказати, не могли б ви передати Петру Порошенку, що його ютуб-канал, потрібно ролики більше, ніж по одній хвилині подавати. Набере підписників. Питання до вас. Як ви відноситесь до позиції, наприклад, Скрипіна, який всю дорогу поносить і носиться з писною торбою,
питання, чому Порошенко не назвав війну війною. Це, на мій приклад, взагалі, на мій погляд, це взагалі питання абсурдне. А мені здається, Якщо ми абсурдну виставимо річ зараз якщо говорите ви, ми поставимо, тому що послухайте мене тепер, я вам дамо, скажу. Не тараторте. Я вам тепер скажу, що це питання і до Порошенка, і до Зеленського. А торбу лишіть собі, будь ласка. Так я не проти. До Так вибачте побачення. мене. До побачення. Ну, мені здається, питання було до вас, а не до мене. я можу пояснити, А в чому щодо сутність. того, що ви мені сказали, дякую вам, пане Андрію, за добрі слова. Від одесита мені це втричі приємніше. А Порошенку щодо Ютуба каналу передам. Користуючись можливістю, в мене теж є YouTube канал. Пан Андрій, вас і інших глядачів запрошую на нього. Так, починається. Тепер у кожного охочого є YouTube канал. Стосовно війни я можу ще раз В мене пояснити. 50 тисяч підписників. Не в кожного хоче 50 тисяч. Все, я закрив цю тему. Да, будь ласка, Це смішно зараз, ну реально. Тому що, якщо говорити про цю тезу, що як зі списаною торбою, ну слід розуміти, що юридичне оформлення війни як війни, воно вирішує багато питань, насправді. Якщо це не зрозуміло у Верховній Раді, не зрозуміло з юридичної точки зору, то шкода. Якщо прихильники Порошенка, от ті, що телефонують і кажуть, як зі списаною торбою, досі не розуміють, що це велика помилка було не назвати війну війною, а назвати її АТО, потім ООС, а зараз тягатися зі списаною торбою з нормандським форматом і Мінськом і формулою Штайнмаєра, якщо це не зрозуміло. Я маю реагувати і вступати в дискусію між вами і Андрієм. Чи можна це Можете, робити? на здоров'я. Ну, в мене є інша думка щодо цього, але це була ваша розмова з паном Андрієм. Інша думка, така яка інша думка. У мене тут написано нормандський формат. От його дуже хоче президент Зеленський. Правильно? Да. І, в принципі, він продовжує, хоче або не хоче, він продовжує лінію свого попередника Порошенка з Мінськом, зі формулою Штайнмаєра. Хоча Порошенко тепер заперечує, що немає ніякої формули Штайнмаєра. А Штайнмаєр говорить, як немає, є. Так якщо вона була при Порошенку, нащо було зараз? Так нащо заперечувати зараз? Ну, Просто вона не була підписана при Порошенку. Чи обговорювалась вона при ньому? Напевно, так. Обговорювалась. Але ніколи не підписувалась українськими представниками при Порошенку. Так вона і не підписана українськими представниками. Кучма зараз підписав, і Зеленський став. Лист до Зайдіка підписав. І Зеленський сказав, що це за його дорученням. Очевидно. Ну тобто, як це не підписувалось, якщо зараз підписалось? Не треба було підписувати Ні. лист? Ні. А що треба було робити? Нічого щодо цієї формули не робити. Як не А з робили Мінськом, нічого останні 4 роки? що робити? Першим і другим. В якому сенсі? Що Це робити? те, що пішло в спадщину. Мінськ перший і Мінськ другий. Це як зупинялася війна, тоді Так. під Іловайськом, потім під Дебальцевим. Коли Україна кожного дня втрачала населений пункт і життя своїх військових. Це була конкретна ситуація, і в якій був, знаєте, давайте я вже завершу тоді свою думку, в якій тодішній президент і Верховний Головнокомандувач знайшов такий вихід, і я це підтримую. Бо я розумію, що тоді Україна не могла втриматись. Сьогодні пройшли 4 роки, більше навіть, майже 5 років з цих подій, і ситуація змінилася. І якщо цей Мінськ таки поганий, нащо він його продовжує, Зеленський? Я запитую вас, от нормандський формат, на якому він наполягає, для чого? Я вважаю, що в нього є така ілюзія, що він, зустрівшись з Путіним, щось з ним особисто вирішить. Він вірить, що це не війна Росії з Україною. Він вірить, що це була війна Володимира Володимировича з Петром Олексійовичем. Скажіть, якщо Верховна Рада, Головнокомандувач, уряд, РНБО не назвали це війною Росії з Україною, то від кого ми маємо почути, від наших міжнародних партнерів або міжнародних організацій, що це російсько-українська війна? А що хтось про це сказав хоч раз? Да, Верховна Рада України прийняла постанову про окупацію Криму, постанову. А що треба було прийняти? Що таке постанова Верховної Ради? Що тоді треба було прийняти? Що таке постанова Верховної Ради? Постанову про військовий стан в державі? Треба було ввести військовий стан на всій території держави? Це в законах прописано. Ні, не на території всієї держави. Є гібридна агресія, ви не читали, очевидно, закон. Там є на окремих регіонах. Правильно. Чого я не читав? Я все чудово читав. Тож нащо ви так говорите? Нащо маніпулювати, що на території всієї України? На території окремих регіонів? Так. А ви знаєте, що зупиняє, наприклад, всі вибори? У нас би зараз був президентом Порошенко. В окремих регіонах зупиняє. Як це? А не можна провести вибори президента без окремих регіонів України. Тоді не було б ніяких виборів. Як був введений військовий стан на той 30 днів, мені здається, він був.
після подій в Керченській протоці. Так ось вибори в півкраїни були зупинені. Вибори в ОТГ, наприклад, були створені об'єднані територіальні громади. Вибори так, бо були це по відмінені. закону так. Правильно. А я, дійсно для Порошенка це було б вигідно, але він так не зробив. Він би до сих пір був президентом України. Можливо. Але так говорить закон. Так А я вам так скажу, ми що будемо є ще, оминати закон? а є чи ще як? здоровий глузд. Все-таки ситуація війни, це війна. Коли писався цей закон, мова йшла про війну, велику війну. В нас є сьогодні війна, але все-таки це не така широкомасштабна війна, як в 40-х роках. Що, мало? А? Анексованого Крима було мало? І Що значить окупованого мало? Донбасу? Що значить Як ви мало? хочете широкомасштабну війну, Широкомасштабна війна, щоб не мова авіація йде полетіла, про... щоб ракети Я полетіли? не хочу цього. Ну, так, а але що? і це є широкомасштабна війна. Коли Достатньо такої авіація війни. летить, і ракети... Достатньо такої війни, щоб сказати, що це І війна. далі. А далі вам закон І в далі руки. що? Закон в руки. І, ну, В окей, законі ввели, все регламентовано. Виборів немає, що В законі далі? все регламентовано. ЗМІ Далі закрили що? всі, далі що? Не закрили, а Що? вводиться військова цензура, це правда. Ну, так. І тоді немає ніяких взагалі підстав і в принципі можливостей тих, хто хоче розхитати човен країни А ви під час мені війни, здається, то це пан не Роман, не відбувається. тільки ви трішки слідкуєте по робочих обов'язках зі мною, але я так трішки по робочих обов'язках слідкую за вами. Ви, здається, задавали це питання Зеленському на марафоні. Абсолютно точно. Ось. Тому що в мене можливості поставити це питання Порошенку ніколи не Так, було. і що, яка результат? І, чесно кажучи, нам Що? стільки було сказано за 14 годин. Ну, що він Нічого вам не було відповів? сказано. Що він за мир, він сказав. Є дзвінок з Луганщини. Добрий вечір. Добрый вечер. Добрый. Вы знаете, беда не в том, что Порошенко не назвал войну войною. Главное, хоть бы он воевал. Если бы он воевал, не назвал, но воевал. А ведь для нашей власти, для любой власти, я не делаю различий между за все 28 лет, для нашей власти Россия не есть враг, они не воюют с Россией, понимаете? Поэтому, а что касается вот этих вопросов кому-либо из политиков, их невозможно поставить в тупик, потому что там дают нарезки, что говорили эти политики там полгода назад, год назад, 3 года назад, тем самым как бы пытаясь поставить их в неловкое положение. Люди, которые там могут покраснеть, там стыдно им стало, такие не делают карьеру, тем более политическую. Поэтому никакие вопросы их не смутят. Но это не та категория людей. Кто смущается, тот дома сидит на диване. А этим людям можно все что угодно им показывать, чем бы они ни занимались. Ну, это как об стенку. Это совсем другая ментальность. Поэтому вот, что бы им ни говорили. А то, что да, войну не называют, ну так не воюють же. Ну ясно, це репліка була, питання тут не було. Дивіться, я до чого вів. Тут ми зачепилися за війну. Ну це, слухайте, є закони, є конституції, їх можна виконувати, можна ігнорувати і придумувати якусь схему. І, власне, в режимі схеми і гібридності ми живемо. Причому гібридність створюємо ми самі. Я маю на увазі держава Україна за підтримки громадян, очевидно. Я хотів запитати, а чому ЄС ніяк не може стати справжньою опозицією в парламенті? Оце я хто до ж чого? тоді опозиція, якщо не ми? Ну, ОПЗЖ каже, що ви не опозиція. І дуже часто ЄС держави? До влади. Чому до держави? Ну, вони, мені здається, ОПЗЖ, опозиція до держави. Ну, це ми можемо так приписувати, але вони це моя говорять... думка, я скажу Так, свою ну, думку. звісно. І тут, але ЄС синхронно дуже часто голосує з ОПЗЖ. Батьківщина Тому там... що ми проти голосуємо, ну так... Ну, ви не те, що проти, ви по багатьох питаннях просто голосуєте синхронно. Можна приклад? Якщо, ну, так слухайте, це треба робити аналітику по голосуваннях, Ну, ми дайте. відстежували. Що дайте? У мене зараз її немає. Ну так це не так. Ми взагалі жодної координації з ОПЗЖ не маємо. Якщо ми проти чогось і вони проти чогось, ну так що ми маємо Слухайте, зробити? Голосувати щоб бути не з ОПЗЖ? Я вас не зливаю в одну фракцію. Так. Я запитую, коли ЄС претендує на опозицію. Так. Так але- ЄС і є опозиція. Це ви так вважаєте? Ну, впевнений. А хто ж тоді опозиція, якщо не ЄС? не ЄС знаю. голосує, ЄС проголосувала проти складу цього уряду, голосує проти цього бюджету, проти всіх кадрових призначень, які вносив Зеленський. Вибачте, а хто тоді опозиція, якщо не ми? Бо Батьківщина голосує за його кадрові призначення, там не голосує за бюджет. Голос часом голосує, ну я не пам'ятаю, за що вони за бюджет в першому читанні чи голосували, чи ні, не знаю, але частково голосують. ОПЗЖ, до речі, каже, що повністю підтримує політику Зеленського щодо Донбасу, коли ви кажете про акції ні капітуляції, на яких ЄС. У нас різна тут позиція. Ви не знаходите? Я кажу про голосування у Верховній Раді. Да, і тоді ми точно опозиція. Я кажу лише не про позицію стосовно політики на Донбасі, яку знову-таки Зеленський нічого не придумав нового. І він тільки говорить, що він хоче, щоб був мир. А в який спосіб він хоче, в принципі, досягнути, для мене це велике питання. Оці розведення, практикувалися і за попереднього президента, я перепрошую.
Просто ніхто не виходив з акціями ні капітуляції на той момент. Так от, я просто про конструктив, якщо опозиція, вона має бути системна і бити в одну точку. Та? Поки що я бачу дуже часто від депутатів є, але я не про вас буду говорити. Можу говорити про Артура Герасимова, можу говорити про Ірину Геращенко, про те, що це просто дуже часто нагадує позицію «Баба Яга проти», як в цьому мультику, тобто чіпляння за порушення якихось таких дрібничок. От просто тому, що нам не подобається Зеленський. Я, чесно, якби я ж журналіст, і я хочу бачити системну опозиційну роботу, що ми пропонуємо зовсім інший шлях. У цьому є опозиційність. Не просто ми проти, тому що ми проти. Опозиція – це надання інших сенсів. Ну, так ми так подій. А я не бачу. Якщо можете озвучити. Може ви не звертаєте увагу? Я дуже звертаю увагу і дуже хочу предметності системності. Будь ласка, бюджет розглядається, ми внесли дуже багато, десятки і десятки поправок. Вони всі відхилені. Ну що ми маємо робити? Ну вони мають більшість, народ дав їм цей мандат. Але чи ми нічого не пропонуємо? Пропонуємо. Просто вони нас не чують. Судова так звана реформа, зменшення кількості Верховного суду. Ми казали, будь ласка, давайте отримаємо висновок Венеціанської експертизи, Венеціанської комісії, експертизу від них. Що це не позиція? Ми ж не кажемо, це неправильно, просто нам не подобається. Давайте дочекаємось. Ну хорошо, 2 місяці зачекаємо. За ці 2 місяці нічого такого не відбудеться. Але ви зараз зменшуєте в 2 рази кількість суддів, ви збільшуєте черги, ви зменшуєте доступ українців до правосуддя. Яким чином ви з 200 оберете 100? Хто присягне перший Богдану і Зеленському? І так далі, і так далі, і так далі. Чому ми не пропонуємо? Ми кажемо, будь ласка, отже, можна зробити так. Наша фракція внесла проект закону по євро такого дуже важливого інтеграційного, щоб була яка євро, я би сказав, експертиза всіх законів, щоб був єдиний портал з документами, всі документи перекладені українською мовою. Вони це відхиляють. Як сказати, що ми нічого не пропонуємо? Ви згадали про цю так звану судову реформу, але в такому випадку поясніть мені, що ті, хто громадські активісти і громадські організації, які приймалися судовою реформою, за попереднього президента були, в принципі, проігноровані, все робилося, скажімо, там Рада доброчесності, вона була просто злита, її діяльність, вона була нівельована. Так само, як і багато інших речей відбувалося стосовно судової реформи. Було постійне намагання встановити контроль над антикорупційними органами з боку, там була конкуренція, Народний фронт і БПП, насправді, якщо подивитися. І це ніяк не сприяло конструктивності. Зараз в результаті ухвалення цього суперечливого закону зауваження висловлюють там європейці, але знов-таки не масово. Не масово. Куди ж масовіше? Рада Європи висловила, посольство Великобританії, Канади висловили. А хто ще? Який має бути масово? Мають посли вийти з акцією «Ні судовій реформі» і ходити під офісом президента? Посли західних держав вже і так були втягнуті в розборки з прокурорами і так далі. І ви знаєте, що читаємо всі що це перетворилося в Америці в результаті. Проте те, що я чув від громадських активістів і тих, хто дбає за судову реформу, обережний оптимізм, що нарешті це зрушило з місця. Тому що сам принцип формування там органів відповідних, він передбачає участь західних партнерів, як це не дивно, так само і громадських активістів України. Де? В цьому законі? Там немає взагалі нічого такого. Так нема. Там, значить, взяти 200, Значить, у нас сьогодні є 200 суддів, там залишиться 100 суддів. Абсолютно не пояснено, яким чином з 200 ми перейдемо в 100. Так, звичайно, що коли хтось з цих 100 піде чи ще щось відбудеться, можливо, якось будуть спеціально відбирати. Але в мене просте питання, а чому взагалі це робити? Нащо це робити? Крім того, хотів би, ви скажете, Рада доброчесності була злита, але багато пропозицій Ради доброчесності були втримані. І все-таки давайте подивимось, Верховний суд з моменту, як він був перезапущений, яка кількість скандалів з ним пов'язаних? Я не пам'ятаю на моїй пам'яті. Тобто, чи цей суд став ідеальним? Ні. Але він точно став кращим. Чому замість того, щоб не продовжити це спокійне еволюційне, ми знову кажемо, ні, все це до побачення, ми повністю все змінюємо, тому що розганяємо половину. Я поясню, тому що вони в більшості вони голосують те, що вважають за потрібне. Це просто логічно пояснення. Хто? «Слуга народу»? Це, на жаль, на щастя, це факт просто. Вони є монобільшість. Ні, так вони отримали на це право від народу, я ж з цим не сперечаюсь. Слухайте, у мене ще одне є питання. Депутатське об'єднання «Кубань». Що це? Це депутатське об'єднання, мета якого – це культурні, соціальні речі, повернення українців, які живуть на Кубані, в наше культурне українське середовище.
Чому Анатолій Урбанський звідти вийшов? Ну це треба питати Анатолія Урбанського. Ну ви, може, знаєте, ви ж очільник цього об'єднання. Ну в нього він був обраний на окрузі в місті Ізмаїл, це Одеська область, і на його окрузі це викликало негативну реакцію від його виборців. Ага. І він таким чином на це відреагував. Ну це його право, але в нас залишилось багато депутатів з різних фракцій. З різних, абсолютно так. Але сенс створення, тобто в мене, знаєте, виникає питання, тобто ми бавимося в об'єднання Кубань, натомість ніхто досі не може сформулювати вже багато десятків років, а що нам робити з Донбасом і як Донбас інтегрувати в Україну світоглядно. Ну, от я пам'ятаю, це тягнеться там ще з помаранчевої революції, навіть до того. Те саме стосувалося Криму. І результатом відсутності відповідей стало те, що ми зараз маємо. Яка Кубань? Про що ви? Про Кубань. Там теж є А що люди. Донбас? І там, ну так я вибачаюсь, і Донбасом треба займатися. Поясніть. В першу чергу, поясніть, звичайно. що ну, Кубань там, де це територія Я Російської вчаюсь, пане Федерації. Роман, а чому ви Десятиліттями. якби ставите якесь протиставлення? Тобто, Я не якщо ви протиставлення. займаєтесь Кубанню, значить ви не займаєтесь іншим. Ну я займаюся роботою всередині країни, але я вважаю, що в нас є сьогодні така історія, як про Кубань. І та історична реакція за перебріками, яка була, демонструє, що це правильна абсолютна річ. Що треба давно було цю інформаційну війну переносити в тому числі на їхню територію, а не весь час відбиватися тут. І я це вважаю, да, це правильно. І це абсолютно це нормально. тролінг, треба розуміти, політичний. Це багато чого в одному. Але ну, якоюсь мірою це і тролінг теж, але це і серйозні речі. Наприклад, ми хочемо в цьому об'єднанні підготувати законопроект про карту українця. Багато українців народилося за кордоном, від Росії до Канади, дуже багато. А чому би нам не проводити таку політику, як проводить Польща, наприклад? Щоб ці люди могли приїжджати, отримувати роботу, навчатися, як захочуть інтегруватися в наше суспільство. В чому це тут погано? Я нічого поганого тут не бачу. Я сказав, що це погано. Ні, ну я кажу, що в цьому ви кажете, чи це тролінг? Я кажу, певно, я уточнюю, ну, як? тут є Як і серйозно? тролінг, і Дивіться. серйозні речі, і все це одночасно. Я вам ще раз можу сказати, що за Кубань братися, яка десятиліттями там, так, це українська територія етнічна, ну, як не крути. Ну, 100%. Так, поміж Грузією і Україною мав би бути кордон. Я це розумію теж прекрасно. Проте вона, де-факто, вона асимільована вже Асимільована. давно. І як ви цю вату, якщо у нас тут проблема є в Україні з реінтеграцією Донбасу, навіть після його звільнення, гіпотетично, ми не знаємо, як реінтегрувати цю, Я вам цю відповім на територію, останнє. цих людей. Ось ви знаєте, що От це... Зеленський, це він щось говорить про це, але насправді зрозумілої, притомної якоїсь тактики і стратегії я не бачу. Погоджуюсь, давайте. Але тоді, мені здається, ми з вами розглядаємо два різних питання. Я не думаю, що їх треба пов'язувати. Якщо треба займатися Донбасом і стратегією, так, однозначно, це сьогодні для України один І з Кримом викликів. так само І не Кримом, забувайте. Донбасом, це один з викликів, ну, дуже важливих. Я в минулому скликанні був головою міжфракційного об'єднання Крим, і ми ініціювали, і я особисто і проводив комітетські слухання і парламентські слухання. І вони так як були єдині з моменту окупації, так і залишились. Нова влада не ініціює це навіть. Хоча, можна, зараз хтось почує, чому проводяться парламентські слухання щодо захисту, ось вони провели, да, по журналістах, по молоді, по якоїсь політиці. Чому вони по Криму не проводять парламентські слухання? Важливе Треба питання. чимось приходити на слухання. Ну, слухайте, ну треба хоча б ці теми піднімати. Тобто ця тема є надзвичайно важливою, і це не обговорюється. Тепер про Кубань. Ось ви знаєте її історію, ви сказали абсолютно правильно, етнічна територія і так далі. А ви знаєте, що мільйони українців цього не знають? Знаєте, люди не знають, що там таке ім'я є, там Біловол, який був студентом КПІ, який був очільником Кубані, якого, я думаю, що має бути меморіальна дошка на КПІ. Чи це буде погано для нас? Це добре буде. Ми нагадаємо, що насправді цей український світ, він був більше, ніж кордони України, і є навіть сьогодні більшим, ніж кордони України. Чи це погано? Да ні. І треба працювати з ними. Візьміться ще за зелений клин на Далекому Сході в такому випадку. Ну, а чому ні? Може і про зелений клин треба згадати? У мене більше питання. Дивіться, росіяни завезли зараз в Крим, за певними оцінками, 140 тисяч своїх росіян переселили в Крим. І для нас все, що буде? Що ми з цими людьми, якщо ми звільнимо Крим? Політика, абсолютно колонізація. Так, а що нам потім робити? А для цього треба, коли наше об'єднання ініціювало, ми проводили ці слухання, ми виробили декілька десятків рекомендацій до влади. Починаючи, тоді ще йшла торгівля через те, що потім зупинялося, продовжуючи відміною закону про так звану вільну економічну зону Крим, що, до речі, так і до сих пір не зроблено.
фізично цю торгівлю припинили, але закон так до сих пір не відмінений. І я вносив відповідний законопроект. Була в нас рекомендація прийняти закон про колаборантів. І ось те, що ви зараз кажете, нічого цього зроблено не було. І це, я думаю, одна з причин, чому минула влада програла, сьогодні є нова влада. Але я бачу, що, на жаль, вона гірше навіть робить, ніж це було нової раніше. влади поки що слова. Дякую вам за участь в програмі. Олексій дякую Гончаренко, депутат від півночі Одещини, політична сила «Європейська солідарність», сьогодні був у нас в Прайм Скрипін на телеканалі АТР. Так само хочу нагадати, що цю програму можна дивитися на YouTube-каналах Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. Хорошого вам вечора.